Христа і потребе милостиві Боже, вислухай молитву недостойні смутки та священників, і зійшли Твоє благословення на цю дзвіницю, збудовану на честь Твого Пресвятого імені, благослови та освяти її, і зроби її достойною служити та славословити Тебе, також благослови тих, хто збудував її, подай ласку прощення їхніх гріхів та зроби їх співучасниками Твого Небесного Царства. Бо Ти благоблагий і милостивий чоловік, любить Бог наш і Син, і славу, честь, поклоніння віддає Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, повсякчас, і навіки вічні. Which is the work of your hands, as God and has been written. Provided a such fine word and prayer, we beseech you, O merciful one, hear the prayer of your unworthy servants and ministers. Send down your blessed heavenly blessing upon this holy cloud on this bell tower, which we have built in honor of your holy name. Bless and sanctify you. Render worthy of your service and of offerings praise to you and to those who have built it. Grant the grace of remission of sins. Make them partakers of your heavenly kingdom, for you are a merciful and generous God who loves mankind. We give glory, honor, worship to you, Father, Son, and Holy Spirit, now and forever and ever. Oh!
Господи, помолімся. Господи, помилуй. Так усі разом. Всемогучий Боже і Царю Всесвіту, Спасителю наш Ісусе Христе, що всім серцем любиш увесь людський рід і своїм безмежним промислом опікуєшся кожним народом з осіб. Споглянь милосердно і на наш український народ, і на кожний інший народ, що з повною надією припадає до Тебе, як до свого найліпшого Отця і премудрого Царя. Ми, діти цього народу, покірно послушні Твоїй святій волі. Любимо всі народи, що їх Ти відкупив своєю святою кров'ю на хресті. А передусім любимо щирою християнською любов'ю наш український народ. Тим-то з любові до нього, а радше з любові до Тебе, Боже наш, благаємо. Простимо всі провини, поправ всі його злі нахили, а сліпи добрі нахили. Змилосердися над ним у всіх його потребах. Борони його перед усякою кривдою і несправедливістю ворогів. Зливай на нього безнастанно Твоє щедре благословення. Благаємо Тебе, Боже наш, про особливу опіку і поміч для нашого народу, щоб серед усіх переживань і спокус з боку світу, диявола і його слуг, він міг завжди зберегти небесне світло віри, перемагати витривалістю у добрім усякій труднощі і завжди належати до благословенного Твого Божого Царства і тут, на цім світі, і в небесній батьківщині. Дай нам ласку, щоб ми всі до одного, злучені єдністю віри і союзом любові, під Твоїм проводом і проводом Святої Вселенської Церкви, пішли завжди дорогами правди і справедливості, любові і спасіння. Пошли українському народові святих, великих Твоїх слуг, що прикладом і словом були його мудрими провідниками у всіх царинах народного, суспільного і громадського життя. Провідниками нашого народу дай світло Твоєї премудрости з неба, дай йому численне і добре та святе духовенство. Заопікуйся його молоддю, щоб не тратила ласки святого хрещення, щоб одержувала в родині і школі основне християнське виховання і виходила на божеточних синів і дочок свого народу. Благослови всі наші родини, щоб батьки були зразковими і ревними християнами, а матері визначалися мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Заохоти багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості. Поклич багатьох у кожному поколінні до монашого стану, до героїчних жертв за справи церкви і народу. Благослови також дочасне добро нашого народу. Дай йому волю, щоб міг свобідно розвивати свої природні, тобою дані сили. Обдаруй його правдивою, незіпсованою просвітою. Благослови його працю на всіх ділянках науки, мистецтва і добробуту. Та благослови всіх і все, щоб наш народ, живучи мирно та щасливо, міг добре тобі служити, а своєю поміччю одержати вічну небесну батьківщину. А ти, Пресвята Богородице, непорочно зачата мати і царице України, святий обручниче Йосифе, покровителю Вселенської Церкви, святий архангел Михаїле, і ви всі покровителі українського народу, опікуйтеся завжди цим народом, щоб він став народом святим, щоб сповнив своє Боже посланництво, щоб навернув увесь світ до світла віри, щоб причинився до світлого добра людського роду, щоб був поміччю і потіхою Святої Вселенської Церкви, та щоб приносив вічному цареві безперестанну славу, честь і поклін на віки вічні. Амінь.